Жителі області почали менше звертатися по субсидії. Щодня в області цю пільгу нараховують 700 родинам. 60% краян вже мають оформлену субсидію. Це свідчить про низький рівень життя, визнають у Департаменті соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Близько 400 мільйонів гривень субсидій виплатили в області лише за перший місяць цього року. За нарахуванням цієї допомоги звернулося 200 тисяч представників сімей. Нарахування за минулий рік склали понад 1 мільярд гривень. Ця сума суттєво вища, ніж до підняття тарифів. Так, за цілий 2014 рік в області витратили 40 мільйонів на усі субсидії. Цього року кількість звернень зменшилася. Коли ми в грудні мали 1400 призначених справ за день, то сьогодні ми маємо 700-600 справ за день призначених у Тернопільській області місцевими управліннями. Можливо, якась недовіра була до самих субсидій, але коли механізм запрацював, люди побачили в сусідів, побачили в родини, що це добре, що субсидія покриває значний, тобто дає змогу заощаджувати сімейний бюджет, і люди продовжують звертатися за призначенням субсидії. Не варто забувати і про економію субсидій, зазначають у Департаменті соціального захисту населення. Всі заощаджені кошти залишаються на особових рахунках. Люди говорять, що якщо я не використав субсидію, то вона мені на наступний термін може не призначитись, або ті кошти пропадуть, чи потрібно випалювати всю норму. Ні, я хочу офіційно заявити, що такого законодавства немає і ніколи не було. Тобто субсидія призначається і зекономлені кошти залишаються на рахунку споживача, які він може використати в наступні розрахункові періоди. Тому не варто боятися економії субсидій, адже ними можна сплачувати обов'язкову частку платні за комунальні послуги. Можливо, зима буде більш суворіша, закінчення зими. Тобто ще говорити рано про якусь економію по кожній конкретно сім'ї. Але разом з тим, з Міністерством соціальної політики, скажімо, обговорюється, чи в процесі обговорення різні варіанти щодо цих зекономлених коштів. Можливо, ці кошти зможе сім'я використати там для енергозберігаючих, вкладання коштів цих вкласти в енергозберігаючі технології. За кілька місяців в області почнуть перерахунок субсидії. Людям для цього не потрібно подавати додаткові документи. Лише у тому випадку, якщо у сім'ї змінився склад або доходи, про це потрібно повідомити у відповідні служби.